Сучасні реалії наймолодших українців. В Івано-Франківську відкрили благодійну виставку «Дитинство з присмаком війни». Автори експозиції – талановиті вихованці дитячої аматорської студії. Під час художніх майстер-класів митця Ореста Заборського діти малювали картини, які відобразили їхні нинішні переживання, емоції та мрії. 11-річна Валерія Волошина торік покинула рідну Херсонщину і переїхала на Прикарпаття. На творчому воркшопі дівчинка намалювала соняшникове поле. Україна завжди в мене асоціювалася з соняхами і блакитним небом. Моє небо трошки хмарне, тому що як зараз йде війна, і хотілося б трошки передати цю там трошки хмарість, мабуть, десь хмурість, не знаю, сум. Організувала виставку волонтерка і дружина загиблого героя Володимира Іванківа Тетяна Білайчук. Жінка каже, арт-терапія нині необхідна не лише дорослим, а й дітям. Ми отак звертаємо увагу на дружин, на матерів, а якось обходимо стороною саме дітей. От. І деколи ми не помічаємо за своїм болем їхній біль, їхнє страждання. Тому що я, наприклад, ніколи би було не уявила, що я буду за своїх дітей казати «Діти війни». На виставці представлено понад 20 картин дітей-військовослужбовців, вимушених переселенців та вихованців обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Коломиянка Оля вперше випробувала свої художні здібності. Вона намалювала заквітчену мапу України. Важко було. Хвилювалась найбільше, бо не думала, я ніколи не малювала художником, ніколи не було. Картина називається «Любляче серце України». Там для ЗСУ, «Слава Україні», квіти. Люблю Україну і хочу, щоб Україна перемогла наша. У нас брали участь 9 дітей, із них якраз одна дитина внутрішньо переміщена. Ну, вони з великим задоволенням відкликнулися, ну, захотіли взяти участь в цьому, щоб десь залишити свою також частинку в цьому дійстві. Виставка «Дитинство з присмаком війни» експонуватиметься у підземному переході «Вагабундо» протягом тижня. Згодом дитячі малюнки виставлять на аукціон. Усі виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.